Контроль якості роботи лісових господарств почали на Закарпатті. Першим своєрідний іспит складало Великобичківське лісове господарство. Для цього організували виїзне засідання колегії Закарпатського обласного управління лісового та мисливського господарства, в ході якого на місці можна було ознайомитися з вирубкою та засадженням лісових масивів, станом та розвитком лісництв, а також вже запровадженими інноваціями. Директорів державних підприємств про перевірку повідомляють за 3-5 днів до приїзду колегії. Хотіли побачити рубка догляду. Люди побачили, що лісники займаються не тільки заготовляють, вони ліс і садять. Плюс до того, вони доглядають за лісом і створюють майбутні деревостани. В ході зустрічі колегії ознайомили з рубками догляду, а також з новими лісовими насадженнями 2015 року. Ялиця біла, дуб скельний, бук, ялина європейська, клен явір, ясен звичайний, які непогано приживаються у гірській місцевості. Цього року проведено було доповнення лісових культур та висаджено 1000 штук саджанців незвичайної на тих вільних місцях, де прийшов відпад, де, можливо, підліс такий залишився після кінцевого росту, у кінцевого прийому не дав свої нормальні вегетаційний ріст. Більшість лісництв Великобичківського лісгоспу створює і доглядає за розсадниками. Робиться все для того, щоб учні шкільного лісництва мали наочний приклад, як займаються лісорозсадницькою справою. За словами головного лісничого, важливо доносити змалечку до дітей бажання доглядати і оберігати природу. Творили ми невеличку показову плантацію новорічних ялинок, щоб діти побачили, скільки років потрібно для вирощення новорічної ялинки, яку потім на протязі одного тижня використовує кожна сім'я у своїй домівці на новорічні та різдвяні свята. Велику увагу лісники приділяють ігірським річкам. Для цього у водоймах споруджуються перепади, які дають змогу заспокоїти течію, а також сприяють розведенню риби. Перепади ми будуємо в основному в гірських річках, тобто Рахівський, Тячівський, Міжгірський, Воловецький район, де водиться форель і де живе форель. Для цього потрібна тільки їм чиста струмкова вода. Говорили і про те, що в силу особливостей регіону на лісництво покладені і функції забезпечення людей паливними дровами, а також віднедавна і контроль цін на них. На цей рік заплановано у нас 12 800 рубати усіх рубок, в тому числі головного користування 7 000. Але в зв'язку з тим, що на території цього лісництва були вітровали, то ми рубаємо, навірно, трохи більше. Тому що на рахунок підправлення буде більше функція. В межах лісництва знаходяться 4 населені пункти. Верхнє водяне має населення 7 тисяч, середнє водяне має населення 6 800, водиця має 2 800 населення. Ну і ми частково поставляємо ще дрова у Великий Бичків, так що тут великий попит на дрова. Для порівняння, донедавна машина паливних дров коштувала біля 5 000 гривень, а тепер максимум 3 200. Ще одним актуальним питанням зустрічі було встановлення системи відеонагляду на контрольно-пропускних пунктах. За словами Валерія Мурги, система відеоспостереження вже є на 60% КПП, які є в Закарпатті. Не про всі відеореєстратори знають лісівники, вони встановлені для контролю і їхньої діяльності. До речі, за допомогою камер вже виявлені порушення. Є відеонагляд, в будь-який час кожен для себе може зняти якусь інформацію, яка йому потрібна. Рібна, хто, що і як. Тим паче керівник підприємства бачить все. Бачить все і бачить навіть, розуміючи, якщо якесь порушення, він його зразу бачить. Є, я не буду називати, але навіть дякуючи цим камерам вже є порушені декілька кримінальних справ за поданням Бичківського підприємства. Поки що система відеонагляду є внутрішньою, тобто доступу до неї не мають всі охочі. Але, за словами Валерія Мурги, в майбутньому її планують зробити загальнодоступною.